Ще 5 грудня у Мукачеві визначили місця для продажу ялинок. Наразі на ялинковому базарі переважають дерева, зібрані із соснових чи ялинкових гілок. 300 гривень, 250, 100 маленькі. З війною? Це моя думка, що з війною. Хіба зараз комусь до свят? Мукачевці кажуть, що ціни на ялинки порівняно з минулим роком піднялися. Та попри воєнні часи, родини із дітьми планують встановлювати ялинку. До цих пор живу, купував. Зараз ціни високі. Подивлюсь, що не знаю, яку я куплю, тому що ще не купив. На цій неділі думаю вибрати що-небудь. Чоловік ще літом купив пластикову ялиночку, тому що це наш перший Новий рік з малюком і хотіли його зробити більш таким якимось святковим. Взагалі вже давно відмовилися від живих ялиночок. Спочатку потрібно її посадити, щоб потім рубати. Чоловік поставив ялинку штучну, якій вже 5 років, суто для дитини. Якби особо різдвяного настрою немає святкового, того, що, мені здається, це не на часі просто. Містяни вважають, що в ці важкі часи людям не вистачає позитиву, і новорічна атмосфера зміцнить психологічний стан населення та додасть оптимізму. Ставлю, тому що є такий праздник великий для християн, як Рождество. Це дуже великий праздник, треба обов'язково відмічати його всім християнам, бажаю, щоб вони не забували про цей великий праздник. А ялинка – це символ Рождества, символ Нового року. Литі шишками та засніжені. Вибір штучних ялинок у місті чималий. Хоча продавці кажуть, що поки мукачівці не дуже активно купують новорічний атрибут. Ялиночки є з звичайних, от таких, що саме дешевші, вони йдуть від метра. Попит на такий, що ціна доступна людям, якби. Є вже з дорожчих, як кажеться, чуть більш люди, що при грошах литі ялиночки. Вони вже тут у ціні коливаються від 2000 вище. Трішки є торговля, коли як зараз перед святками, оце, що йде тепірка по новому календарю, та цікавляться, ще не купують так дуже активно, але трішки так беруть. З ялинкою чи без, містяни сподіваються, новий рік принесе в країну нове життя, без втрат та з перемогою.